Правдою є те, що нинішній уряд діє як технократичний, оскільки приймає не політично доцільні, а довгострокові державно правильні рішення, хоч зараз не популярні. Головне завдання уряду – витягнути Україну з прірви. А це потребує виняткової мобілізації зусиль. Бо справжніх реформ на велику перспективу у нас не було майже ніколи. Переконаний, що інших рецептів не існує. Сьогодні людям кажуть, що все раптом стане добре, якщо змінити ту чи іншу особу в уряді. Це звичайна брехня. Справа не в особистостях. Без єдності в парламенті, без реальної єдності між президентом, урядом і парламентом жодного прориву не буде. Уряд, який я маю честь очолювати, запропонував парламенту і нашому народові програму дій на цей рік. Наша програма ґрунтується на принципах суворої економії, справедливого і розсудливого розподілу видатків, економічної дерегуляції та демонополізації, бюджетної децентралізації, прозорої приватизації державних компаній та створення умов для економічного зростання. Ми зосереджені на конкретних пріоритетах. Це боротьба з бідністю, створення робочих місць, спрощення надання послуг людям, створення нових якісних шкіл і лікарень, розвиток інфраструктури, реформа податкової і митної служб, використання переваг угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Називаю найнагальніші справи, які потребують праці не завтра, а вже сьогодні, саме в цю хвилину. Для цього нам потрібна стабільна парламентська коаліція і взаємна підтримка між президентом та урядом. Дострокові парламентські вибори є неприйнятний варіант. Вибір відтак складається з двох можливостей. Перша, яку сповідую я, передбачає відновлення парламентської коаліції, посилення чинного складу Кабінету міністрів України, тісну взаємодію між блоком Петра Порошенка, Народним фронтом та демократичними парламентськими силами. І найважливіше – продовження реформ в країні, які започатковані цим урядом. Другий варіант. Президент України та його фракція, яка є найбільшою у Верховній Раді, беруть на себе політичну відповідальність і представляють новий склад Кабінету міністрів, нового прем'єр-міністра, нову програму та проводять переговори з парламентськими силами щодо підтримки як іншого уряду, так і альтернативної програми. Часу на зволікання немає. Ціна зволікання – це економічне падіння, втрата керованості країною, втрата підтримки з боку наших західних друзів і, в підсумку, втрата всього, що ми досягли за останні 2 роки. Пане президенте, шановні блок Петра Порошенка, фракція Радикальної партії та пане Олеже Ляшко, фракція «Самопоміч» та пане Андрію Садовий, фракція партії «Батьківщина» та пані Юлії Тимошенко. Вибір за вами. Я свій вибір зробив. Припиніть підкилимну і примітивну боротьбу за крісла і владу. Я і члени мого уряду за посади не тримаємось. Я боровся і буду боротись за нашу країну і ті цінності і цілі, в які вірить команда Народного фронту та я особисто. І ми цієї праці не припинимо.